Доброго вечора, Хмельниччина. Сьогодні під час повітряної тривоги, близько 19:45, рашисти випустили 4 ракети по території нашої області. Одну ракету збили в сили наших ППО, уламки впали на територію Шепетівського району, 3 інших ракети влучили на територію однієї з громад Хмельницького району. Ціллю цих ударів була водонапірна башня, яка забезпечує водою всю громаду. Одна людина постраждала, отримала поранення, жертв немає. Тримаємося, все буде Україна. Разом до перемоги.